Соціальний захист учасників бойових дій під особливим контролем міністра оборони України. На цьому наголошують у Збройних силах України. Задля вирішення великого спектру проблем в Україні відкрито 12 регіональних приймалень міністра оборони. Житомир увійшов в число тих областей, де регіональні приймальні вже працюють. Представники Міністерства оборони провели виїзний прийом громадян у Житомирі. Сьогодні ми прибули вперше в місто Житомир, в регіональну громадську приймальню міністра оборони. Мета нашого візиту сюди – це проведення особисто виїзного прийому громадян. Громадяни сюди звертаються, їм допомагають, однак є питання, які належать до компетенції вирішення саме представників і Міністерства оборони, і Генерального штабу. Зі мною прибули сьогодні колеги і з кадрового центру Збройних сил України, і з фінансового управління командування сухопутних військ Збройних сил України. Якщо детальніше, скажіть, будь ласка, які питання, які аспекти саме у вашій юрисдикції і реально вирішити завдяки таким громадським приймальним виїзним? От конкретніше, наприклад, наведіть нам. Ну, я вам скажу так, що кожна регіональна приймальня має свою специфіку, тому що питання, наприклад, які порушуються у місті Маріуполі, вони, звичайно, будуть різнитися з тими питаннями, які порушуються у місті Житомирі. Однак в нас є основна, спільна, скажімо так, проблема – це питання АТО. Все, що пов'язано із соціальним захистом, і встановленням статусу учасника бойових дій, ну і так далі. Це якби йде загально на всі регіональні приймальні. Специфіка зазначеної регіональної приймальні, ну сьогодні поприймаємо, побачимо, бачимо, що є дуже багато кадрових питань, тому будемо намагатися їх вирішити. Скажіть, будь ласка, є такі в нас випадки в області, так, що хлопці, потрапивши під певну хвилю мобілізації, відслужили, наприклад, 95-й аеромобільній бригаді і тепер хотіли би піти на контракт. Але на контракт відразу в цей же ж військовий підрозділ їх не беруть. Їм потрібно мало того, щоб пройти ще навчання, а потім вони можуть потрапити в якийсь інший підрозділ. І от дуже часто в нас виникають такі аспекти. Чи можете, ну, ви, ваші колеги, якось сприяти цьому і спростити процедуру дійсно для тих хлопців, які і досвід мають і хотіли би майбутнє пов'язати зі Збройними силами? Ну, це питання не зовсім до мене, тому що в моїй сьогоднішній робочій групі є представник кадрового центру, це заступник начальника кадрового центру Збройних сил України, полковник Воронін. Тому, будь ласка, питання більше до нього. Ви, можливо, чули, так? Яка в нас часто є один з аспектів проблемних, то скажіть, будь ласка, реально вам вирішити, вам, колегам? Так, якщо вони мають підготовку і проходили службу в певному підрозділі, то немає проблем за те, щоб залишитися на контрактній службі в тому підрозділі, на тій посаді. Якщо вони призиваються на військову службу, скажімо так, за контракт, ну, якщо вони відслужили і мають досвід, їх можна призвати на ту посаду, на якій вони служили. Якщо їх призивають на якусь іншу посаду, то їм, безумовно, перед цим треба пройти навчання в навчальному центрі. На мирній території триває своя війна, в якій отримати перемогу подекуди вкрай важко. Тут найважливіше – вибороти верховенство права і законних норм. Вибороти законні права непросто. У відповідних відділах Міністерства оборони завдань багато. Соціальні виплати – це мається на увазі одноразова грошова допомога. Це по 975-й постанові Кабінету міністрів. Військовослужбовці, які отримали поранення, там контузію, каліцтво при виконанні чи в період проходження військової служби, виплачується одноразова грошова допомога і членам сім'ї загиблих. Це більш в нашій компетенції, через наші органи готують ці документи і подаються на комісію Міністерства оборони. Які юридичні складності є в отриманні цих виплат? Що показує практика? Практика показує в тому, що обставини травми затримуються у військових частинах надання довідок. Тобто, фактично, якщо військовослужбовець загинув, необхідно видати наказ, розслідування, і на підставі цього наказу видається довідка про обставини травми. Але виникає проблема в тому, що, можна сказати, згідно постанови Кабінету міністрів, якщо загибель військовослужбовця була в стані алкогольного сп'яніння чи приймання наркотиків,
чи в адміністративному правопорушенні слідстві він загинув, ця одноразова допомога не виплачується. В зв'язку з цим виникає потреба в наданні цієї довідки. Крім того, військовослужбовці, які звільняються, проблема виникає в проходженні медико-соціальних експертних комісій, що теж вимагає цю довідку медико-соціальна експертна комісія. І деякі військовослужбовці, коли звільняються, в них оця проблема по проходженню МСЕК, встановлення групи чи втрати працездатності. Перед початком прийому представники міністерства спілкувалися з журналістами. Розповідали багато, втім суто про Житомирщину говорили загалом, без фактів чи статистики. Які ще в цілому питання у вашій юрисдикції, що ви можете сьогодні впливати, вирішувати і з якою метою ви прибули до Житомира? Ну, тут питання виникають щодо надання статусу учасника бойових дій. Тут багато є питань, які скаржаться на те, що військові частини, наприклад, не дають певні документи для оформлення статусу учасника бойових дій. Є постанова Кабінету міністрів, де визначено порядок документів, які потрібно надати. І от є питання, де військові частини з певних причин не надають деякі документи. Є питання щодо, як ви вже піднімали питання, щодо прийняття на військову службу за контрактом, інші кадрові питання. Яка статистика до міністерства звернень саме від Житомирської області? У вас є факти? З якими питаннями звертаються напряму до вас? Ну, справа в тому, що звертаються не тільки до міністерства. Є ж звертаються до командування сухопутних військ, до командувань оперативних командувань. Тобто такої статистики звернень. А які тенденції звернень від Житомирщини? З якими питаннями вже зверталися? Що показує статистика? Ну, найбільше от статистика показує, звертаються щодо кадрових питань, це прийняття на військову службу за контрактом проблеми і надання статусу учасника бойових дій. Попри відсутність широкої інформаційної кампанії, на прийом люди все ж поспішали. Здебільшого це складні питання, з якими громадяни намагаються бути почутими. Ми сьогодні делегацією прийшли представники Житомирського району стосовно Новогувінської селищної ради, передачі військового містечка, житлового фонду і об'єктів життєдіяльності військового містечка СМТ Озерне на баланс Новогувінської селищної ради з балансу Міністерства оборони. Там мешкає у нас більше 7,5 тисяч мешканців. І фактично житловий фонд сьогодні в занедбаному стані, він належить Міністерству оборони. Його ремонтом багато років ніхто не займався. І сьогодні, коли мешканці, вступає в силу закон про управління багатоповерховими будинками, мешканцям потрібна допомога про передачу житлового фонду і фактично земельної ділянки, на якій той житловий фонд розташований. Ці питання у нас піднімаються з 2007 року. Це фактично більше 60 будинків, і в них живуть мешканці. Це багатоповерхові будинки, які сьогодні потребують того, щоб вони були передані в селищну раду. А в чому все-таки така гальмування цієї справи? Міністерство оборони не бажає передавати ці будинки? Чи це просто така юридична наша тяганина, яка властива нашій поки що бюрократії? Ну, для того, щоб передати ці будинки і земельну ділянку, потрібно виготовити документацію на земельну ділянку. Це 127 гектарів землі, і це дуже така серйозна сума грошей, яку Міністерство оборони на сьогоднішній день не має. Тобто, фактично, ми хочемо ініціювати, щоб Міністерство оборони звернулося до державного бюджету і заклали цю суму для того, аби мешканці не були заложниками цієї ситуації. Тим часом на прийом до представників Міністерства оборони намагалися потрапити із особистими питаннями. Вікторія – не виняток. У неї складне питання, втім, жінка не здається і не скорюється бюрократичним перешкодам. Батька в нього вже немає. Я вас розумію. Як? Подождіть, я 3 рази писала заяву. 3 рази. Ви дотягнули до того, що йому сповнилось 18 років. Я вам зараз дам всі копії. А ні, я буду звертатися до суду, в прокуратуру. Закону про соціальний та правовий захист військовослужбовців, 18 стаття, там чітко розписано «вдова вдівець та її неповнолітні діти». Це чітко, це не розписано. Так як ви з ним не являєтесь в шлюбі, статуса вдови у вас немає. Я зрозумів, там написано «та її неповнолітні діти». Згідно цього, це для розтлумачення цієї фрази, тлумачення, нами було зроблено запити у всі вищі органи Міністерства оборони.
у всі вищі органи. Ну, з деяких поприходили, з деяких не поприходили відповіді. З тих відповідей, оце ми і чекали, ці відповіді, щоб нам роз'яснили. Три рази відповідь. Ми з 2007 року вже добиваємося цього. І кінчилося тим, що дитині сповнилось 18 років, і він вже не має права. Да, на це чорненьке ні, на сіреньке посвідчення члени сім'ї. Хорошо, дивіться, 30 листопада ми написали заяву 2015 року. Відповідь прийшла аж коли мені. Який термін на розглядання заяви? Термін. Якщо не от я подаю заяву, який у вас термін? Якщо не потребує додаткового дослідження місяць, до 30 діб. До 30 діб. А мені 45, дали відповідь аж у лютому. Це питання хотіли позитивно вирішити, але його позитивно... Тобто, як служить, то можна служити, а тепер дитині роби, що хочеш, навчайся за кошти, де хоч бери, так? Пройшло 10,5 місяців, як чоловік загинув. О, а розглядали вони це питання про свідоцтво, щоб отримала дитина 4 місяці. Три рази я писала заяви. Хоча це питання можна вирішити було за 40 днів хай. А вони дотягнули, що він тепер совершеннолітній став, і вони спираються на те, що він вже совершеннолітній і йому не положено. Все. А чи задоволені ви сьогоднішнім діалогом із тими представниками міністерства, які приїхали до Житомира? Ну, щоб дуже, я б не сказала. Ну, побачимо, якщо вони випишуть зараз мені свідоцтво, і я щось зможу добитися для дитини на подальше, то побачимо. А які плани вашої дитини? Він зараз школу ще закінчує, чи він вже десь працює? 12 клас він закінчує у вечірній школі, ну, це денна форма є навчання. І я хочу теж, він хотів по воєнній формі піти навчатися, але везде треба гроші. І я мушу добиватися це свідоцтво, щоб дитині хоч була учоба безплатна, безкоштовна. Чи не кожному, хто звернувся до спеціалістів виїзної громадської приймальні, дали конструктивну відповідь і пообіцяли допомогти у вирішенні складних питань. Втім, у мирному житті люди вже давно стали бійцями. Зупинятися не збираються. І за потреби готові продовжити боротьбу у Києві, безпосередньо у відомствах Міністерства оборони України.